Соціальну напругу, що виникла у Смілі в зв'язку з проходженням тестів ПЛР, можна зняти найближчим часом. У цьому запевняють медики. Для цього вже працівники поліклінічного відділення скоригували свої дії із сімейними лікарями. По-перше, пацієнти, які захворіли на ковід, повинні самим першим звернутися до свого сімейного лікаря. І сімейний лікар визначає, потрібно цьому пацієнту робити тест на ПРЛ чи не потрібно. Тому що все це регламентовано наказами МОЗ України. Регламентований контингент, кому потрібно робити тест на ПРЛ, а кому повинен робити тест на ІФА. Це все визначає сімейний лікар. Це перше. Положення номер два. При призначенні тестування на ПРЛ, от знову ж таки, сімейний лікар визначає, чи це пацієнт може прийти в стаціонарний пункт забору, якщо він якимсь чином може це зробити, або якщо пацієнт це стан тяжкий, або по тим чи іншим причинам він не може прийти в зв'язку з, це можуть бути або діти частіше це, або пацієнт лежачий, який потребує там якогось догляду, чи що, і йому треба визначити цей тест. От тоді це виїжджає мобільна бригада. Знову ж таки, заявку на мобільну бригаду дає сімейний лікар. Ці заявки поступають нам у поліклініку, і тоді бригада, яка виїжджає на виїзд, вона збирає зразки біологічного матеріалу у пацієнтів вдома. На сьогоднішній день у місті працює всього лише одна мобільна бригада поліклініки. Ще в березні місяці, коли визначалися по кількості мобільних бригад, ми подали заявку на бригаду на одну, тому що тоді було невелика кількість пацієнтів, які потребували такої послуги. На сьогоднішній день для того, щоб збільшити кількість мобільних бригад, треба, щоб наказ був через міський відділ охорони здоров'я і через управління охорони здоров'я. Тільки якщо буде цей наказ з відділу охорони здоров'я, з управління охорони здоров'я, а саме перше з управління охорони здоров'я, тоді ми зможемо створити ще одну мобільну бригаду. Якщо не буде наказу, ми не зможемо включити, допустимо, ми написали уже клопотання про надання дозволу на створення ще одної мобільної бригади, і щоб управління охорони здоров'я подало в МОЗ України клопотання про створення мобільної бригади. Це все додаткові кошти, тому що ми зможемо тоді отримувати кошти з Національної служби здоров'я України, подавши іще один пакет на іще одну послугу, іще на одну мобільну бригаду. На одну мобільну бригаду на сьогоднішній день ми отримуємо 50 тисяч гривень на місяць. На жаль, цих коштів дуже мало, тому що ці кошти повинні використовуватися для закупівлі пробірок, для закупівлі захисних засобів і для оплати працівникам, які працюють. 300%. Кількість зросла. Якщо раніше ми брали в день 15-20 максимум заборів, і в нас перший місяць було всього 165 заборів, в другий місяць у нас було 280, в третій місяць у нас було 370, в минулому місяці у нас було 760 заборів. Вартість одної пробірки для забору на сьогоднішній день коштує 20 гривень. Для одного пацієнта використовується дві пробірки, тобто 40 гривень тільки на пробірки. Далі захисні засоби захисту для працівників, які це виконують. Це дуже вартість. І ми просили і кошти, додаткові кошти у міської влади нам були виділені перший транш, але цих коштів знову ж таки мало. Тому що коли починалося в березні, то одна пробірка коштувала 8 гривень, то зараз вона коштує одна пробірка 20 гривень. Тобто у вас потреба в коштах вже зараз є? У нас потреба в коштах реально збільшилася в кілька разів. І цих коштів, які дають нам 50 тисяч на місяць, у нас на сьогоднішній день, ми останній раз, коли закупляли пробірки, ми використали 40 тисяч коштів оцих із НСЗУ. Це всього на 2 тисячі пробірок. Ці 2 тисячі пробірок – це на 1000 осіб. А треба із цих 50 тисяч заплатити людям 300% ще зарплати із ковідовськими. І ось сьогодні я роздруковувала документи, які прийшли, то в нас на сьогоднішній день на ранок було вже 34 позитивних. Із тих заборів, що в нас були забрані позавчора. І з початку вересня місяця в нас позитивних 186. Люди там скупчуються і стоять великими чергами. Не можна якийсь запис організувати? Ми
просили сімейних лікарів, щоб не скеровували всіх на ранок, тому що вони всі із 6 ранку починають займати чергу. Не треба цього робити. І на сьогоднішній день, я сьогодні теж спілкувалася з Максимом Лусиновичем, зараз у відпустці, виконує обов'язки Наталі Івановна. Сьогодні ми спілкувалися з Наталією Івановною і ще після вчорашнього інциденту, тому що вчора там виникла бійка між пацієнтами, які там стояли в черзі. Виникла бійка. Прохання було таким, що лікарі, от у нас там 40 сімейних лікарів. Будь ласка, одні використовують там термін там з 8 до 9, там 3 лікарі чи скільки. Ну це ж не всі, не кожного направляють. Інші лікарі, там 3 лікарі, використовують там час з 9 до 10, щоб не скеровувати пацієнтів на один час. Вчора було 180 заборів. Розумієте, там не скільки взяти маску, скільки заповнити до супроводних документів до цього одного зразка. У нас виконує один єдиний лабораторний центр в Черкасах. Це дослідження, безкоштовне яке дослідження. Коштовно, але ж і люди під маркою різною йдуть. Кому треба там в санаторій, коли кому ще десь хтось іде. Ті, що санаторії, вони повинні здавати ці ПЛР-тести за кошти. І це визначено в наказі. От, але всі стоять в одній черзі. Люди не розуміють, що стоячи в одній черзі, вони наражаються на небезпеку, тому що поруч стоять люди, які хворі. І ті, що збираються їхати кудись на відпочинок або ще кудись, от вони можуть заразитись і не поїхати нікуди. Лікар, яка сидить поряд з цією лабораторією, це вона приймає тих, у кого немає сімейного лікаря? Вона приймає пацієнтів, які там 227-й кабінет, це визначений кабінет для прийому хворих, які підозрілі на ковід. Тому що в поліклініку у нас тут знаходяться дві сімейні амбулаторії. На території поліклініки знаходяться дві сімейні амбулаторії. Вони не поліклінічні, це первинна ланка. Але вони знаходяться територіально у нас. І щоб не було зараження пацієнтів, які приходять до вузьких спеціалістів, було виділено один кабінет для прийому інфекційних хворих і підозрілих на ковід. І там по черзі працюють лікарі сімейної амбулаторії, однієї і іншої. Якщо там є підозрілі, вони самі скеровують на маски, або ж там, якщо це їхні там пацієнти, там ковід на лікарняний, і потім ці документи передають сімейному лікарю, який веде даного пацієнта. Домовленість із сімейними лікарями – це суто організаційний захід. Та щоб врегулювати ситуацію, потрібно щонайменше створити ще одну бригаду. Що в цьому напрямку вже зроблено, ми запитали у керівника міського відділу охорони здоров'я. Повідомляю вам, що я сьогодні зустрічався із головним лікарем Смілянської міської поліклініки Покотіленко. Також зустрічався із временно виконуючим обов'язки головного лікаря Мусієнко. І ми ходили і прийшли до згоди, що да, на 225-й кабінет одної людини набагато, ну, це не фатає її, тому що... Це саме там, де проводяться тестування. Так само. Ми над цим працюємо, так, в плані в якому, щоб додати туди людину, тому що лаборантів на сьогоднішній час в зв'язку з цим захворюванням дуже не фатає. Це повинна бути кваліфікована людина. І фахова, тому що аби кого-то, як говорять люди, що поставить, аби кого-небудь, що ви не можете поставити, це не так. Тому що це буде суперечити всім нормам і закону. Так? Ну, над цим ми працюємо і ми підійшли до всіх фахівців, які мають право працювати в такому підрозділі. І на самі такі важкі часи буде підходити людина і буде допомагати. На сьогоднішній день саме скопичення так, буде саме багато людей, то будуть допомагати. Тому що на сьогоднішній день ми поставили до відома Черкаси, вище керівництво працюється на те, щоб додати ще одну бригаду, тому що ця хвиля, вона, я не думаю, що буде вона остаточна. І, будь ласка, зберігати треба спокій і виконувати ці розпорядження і накази МОЗу, а в частності надівати захисну маску. Пацієнтів, у яких немає зараз сімейного лікаря, він відпустить. Чи відкоординовані вже дії, хто буде обслуговувати цих людей?
особливо в разі, якщо у них підтверджується ковід, хто їх буде супроводжувати в лікуванні? Значить, на сьогоднішній день головний лікар, временно виконуючий головний лікар Журавель, знаходиться в відпустці. На його заміну заступник його виконує його обов'язки. І ми з ним сьогодні теж спланували такі дії, щоб сімейні лікарі не назначали на одну годину, а розтягували на і щоб було більше цього часу їм давали, так? І щоб підміняти, якщо сімейний лікар уходить в відпустку, значить у нього повинна бути альтернативна заміна. І щоб не футболили хворих з одного на другого, а буде постійно, так, якщо людина уходить в відпустку, кстати, мною була ініціатива, щоб всіх сімейних лікарів відізвати з відпустки, тому що стан погіршується, значить, захворювання, значить, щоб вони працювали на більш, ну, з більшим таким навантаженням. Тобто людям, всім, у кого є симптоми, звертатися в першу чергу в реєстратуру, я так розумію. Так, в першу чергу скажуть... в реєстратуру, і реєстратура буде розподіляти по часам, щоб було менше скупленості людей, щоб не було людей, ну так скажемо, щоб не на одну годину всі приходили, розумієте? І перенаправляти, якщо перенаправляти, лікар відпустить, вона буде казати, вона буде поставлена до відома, і це питання вже на контролі, воно буде вирішуватися.